Нині жителі Білгород-Дністровського мають можливість ознайомитись та власноруч внести пропозиції щодо змін до генерального плану міста. Виконком Білгород-Дністровської міської ради повідомляє про початок процедури громадських слухань цього проекту. Внесення змін до генерального плану обумовлене необхідністю вирішення поточних питань забудови міста та змінами нормативно-законодавчої бази. Аналіз економічного та соціального розвитку міста, його забудова за останні 15 років, свідчить про відставання від рішень і параметрів, закладених у генеральному плані 1998 року. Згідно з проєктом внесення змін до генерального плану міста, існуюче планування та забудова території Білгород-Дністровського не відповідає діючим містобудівельним нормам і правилам. Потребує вдосконалення для оптимального взаємозв'язку всіх функціональних зон міста, а відтак і комфортного проживання населення. Нагадуємо, що затверджений у чинному порядку генеральний план міста є обов'язковим документом для всіх організацій та установ, які здійснюють будівництво та благоустрій на території міста, регламентує відведення земельних ділянок, прокладку інженерних мереж тощо. Процедура розгляду та врахування пропозицій громадськості до проєкту внесення змін до генерального плану міста триватиме 1 місяць з моменту розміщення на офіційному сайті Білгород-Дністровського. З графічною частиною генерального плану міста в паперовому вигляді та з пояснювальною запискою до нього ви маєте можливість ознайомитись у приміщенні виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради за адресою вулиця Леніна, 56, на першому поверсі у фойє, у робочі дні з 8 до 17 години, а з електронною версією на офіційному сайті міської ради. Громадяни міста, ви маєте можливість надати свої пропозиції та зауваження у письмовому та електронному вигляді на ім'я міського голови із зазначенням прізвища, ім'я та по батькові, місця проживання, особистим підписом. Пропозиції повинні містити обґрунтування з урахуванням вимог законодавства, будівельних норм, державних стандартів та правил. Пропозиції у письмовому вигляді можна подавати у робочі дні з 8 до 17. В електронному вигляді – на електронну адресу. Телефон для довідок – 2 46 16. Увага! Термін прийому пропозицій – 1 місяць з дня розміщення на офіційному сайті.